Педруську облюбовує вазона. Щось того придивляється до тої землі. Не знаю, що він там шукає. Де гніздо захотів вже там робити, чи що. Не знаю. Потім мені скаже. То буде видно по його поведінці. Так що ті птахи то такі істоти, такі непередбачувані, такі, ну не знаю, не поймеш їх, що вони хочуть.